Вітаю, мої хороші! Це Tour de Ukraine на Зручно Тревел. І нам, як завжди, є чим поділитися. Плануємо насичений відпочинок. Якщо поглянути на старі пейзажі цього маленького села, можна подумати, що сам Уолт Дісней бував тут, і його казкова емблема красивого замку родом з України. Рушаємо до маєтку Василя Попова на запорізькі землі і переконаймося. Районне містечко Василівка, що у 60 кілометрах від Запоріжжя. Сьогодні там мало що нагадує про колишні пишноти, але все ще є на що подивитися. Колись ці землі належали генералу, військовому раднику князя Потьомкіна Василю Попову. Такий красивий маєток уже через 100 років після заснування у 1889-му звів його онук, теж Василь Попов. І не просто палац, а палацовий комплекс. Будівлі маєтку із рисами псевдомавританської та неоготичної архітектури. Стиль старої Англії. Навіть у прислуги тут був свій маленький замок на території. Господарі Василівки з повагою ставилися і до селян. І на новорічні свята пускали до маєтку, а в центрі встановлювали величезну новорічну ялинку. А ще організовували вечори танців для люду. Садиба розташована майже на березі Дніпрового заливу. Найшвидше сюди дістатися від Запоріжжя чи Мелітополя. Найзручніше автівкою або можна рейсовим чи туристичним автобусом. Орнітологічний рай на воді, ліс на Лисій горі, історичні маєтки, поряд ще чимало принад для мандрівників. Пишіть «Садиба Попова» або «Василівка» на порталі «Зручно Тревел» і обирайте. Плануйте і пізнавайте країну, доки ми готуємо нові ідеї та пропозиції для ваших мандрівок. Побачимось за тиждень!